У Зімбабве, де днями стався військовий переворот, сформують перехідний уряд. За даними місцевих ЗМІ, цим займеться колишній віце-президент країни Емерсон Нангагва, уряд, до складу якого увійдуть опозиціонери, керуватиме країною 5 років. Нагадаю, 15 листопада військові взяли під контроль президентську резиденцію і телецентр у столиці Хараре. Військове втручання було спровоковане рішенням президента Роберта Мугаби відправити у відставку віце-президента Нангагву та призначити на його місце свою дружину. Ну а нині 93-річний глава держави перебуває під домашнім арештом. У відставку він йти відмовляється. Ну, а в українському МЗС радять поки що утриматися від подорожей до цієї африканської країни.